Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Вже десь у лісах, вже зілля шукала. Хвилювання вирує від розпівки і аж до виступу на великій сцені. В Хмельницькому змагаються вчителі ПТУ. Вони з'їхали з усієї області, аби традиційно взяти участь у конкурсі «Пісенний вернісаж». Пан Станіслав, до прикладу, вже кілька років поспіль здобуває першість, каже, і зараз розраховує на перемогу, адже не хоче розчарувати своїх дітей, учнів 25-го ВПУ, котрих власний навчає співати. У нас є зразковий колектив «Бужани», народний ансамбль і вокально-інструментальний ансамбль «Зоросвіт». Діти дуже обдаровані, співочі, музично розвинуті, грають на багатьох інструментах. Так само, хвилюючись, свого виходу на сцену чекає і пан Юрій. Кажуть, якщо артист виходить на сцену і не хвилюється, то він вже не артист. Звичайно, є невеличке хвилювання, то ми так трошечки підтушимося. Але я його переборю. Пан Юрій розповідає, на конкурсі сьогодні теж не вперше. І з радістю співає за рідний навчальний заклад. Додає, взагалі із піснею «По життю», якого без українського музичного слова не уявляє. У мене величезний стаж у співі. Я 42 роки відіграв весілля, вечорини і все таке на це подібне. Ось маю величезний досвід від батьків і дідусів, бабусів дісталося прекрасне насліддя в плані музики, тобто любов до неї, а саме до української музики, тому що українська пісня – то є дзеркало душі. Без пісні свого життя не уявляють і представниці Славутського профтехліцею. Жінки також на сцені не вперше. З Тетяною Олегівною ми вже неодноразово співали і дуетом з Катериною Станіславівною співали, а тепер вирішили і тріо показати. Пісенний вернісаж традиційно проводять у двох номінаціях – солісти та малі вокальні форми. За майже десятиліття існування конкурсу бажаючих взяти участь у ньому не бракує. Цьогоріч свої заклади представили 20 номінантів із 22 ПТУ області. Організатори кажуть, люди їдуть сюди не за нагородою, бо вона скромна, диплом. Вчителі профтехзакладів з'їжджаються за досвідом, котрий з радістю переймають один в одного і передають в процесі такого потрібного спілкування. Тут є багато позитивних моментів. По-перше, вони можуть послухати один одного, порівняти, хтось до когось потягнутись, хтось зробити якісь висновки, де, в чому треба щось удосконалити, скажімо так. І, ну, і взагалі сам процес спілкування і знайомства з учасниками. Між собою, колеги. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.